Ганна Курочка з Тернополя, пенсіонерка, проживає одна. Грошей, щоб купити продукти до великоднього столу, не вистачає. Не могла б я таке купити за свої гроші. Я сьогодні пішла на базар, такі ціни дорогі, що страшно дивитися. Я буду мати тебе до церкви занести пасочку, кубаску, шинку, що там є. Директор Тернопільського міського територіального центру соціального обслуговування населення Віталій Хоркавий каже, у продуктовому наборі паска, олія, яйця, крупа. Вартість одного набору – близько 300 гривень. Вручили їх малозабезпеченим громадянам. 100 чоловік було обрано самих цих потребуючих, про яких ми знаємо, що вони не мають можливості забезпечити себе цією продукцією, щоб відсвяткувати Великодні свята. От. На жаль, ми не маємо можливість забезпечити всіх, якби ми цього не хотіли. Міський голова Тернополя Сергій Надал розповів, хто допоміг придбати продуктові набори. Робиться це в основному за кошти тих людей, які добровільно допомагають у управлінні соціальної політики нашому територіальному центру. Для таких людей вони мають спеціальний рахунок, на який отримують або грошові кошти від небайдужих тернополян. Також хочу подякувати тим підприємцям, які долучилися і передали для формування таких продуктових наборів м'ясні вироби, консервні вироби, інші продукти, які сьогодні могли передати людям. Тобто на це бюджетні кошти не витрачаються. Анжела Шова, Оксана Галіяш, новини.